Той день назавжди в їх пам'яті. Сьогодні минає 2 роки, як російські війська окупували Славутич на Київщині. Саме 26 березня 2022-го загарбники спробували захопити місто, але місцеві не схотіли миритися з присутністю ворога і пішли на загарбника голіруч та з прапорами. Спогади, як усе відбувалося, люди розказали своєму земляку і моєму колезі Данілу Снісару. Наймолодше місто України – Славутич. Містечко з населенням у 25 тисяч. У перші дні повномасштабного вторгнення опинилося у повній блокаді. Спочатку спорожніли магазини, аптеки, а згодом зник і струм внаслідок пошкодження окупантами лінії електропередач. Місто, воно знаходиться в лісі, і дороги на Чернігів, дорога на Київ, звідки нам поставлялись продукти, і ліки, і будь-що, вони були зайняті ворогом. До нас неможливо було доїхати. Тобто списки ми передали, а як це передати, доставити до міста? Це було дуже складно. Багаття у дворах житлових кварталів, мангали. Щонайменше тиждень без електрики люди збиралися цілими будинками, щоб приготувати спільний обід з припасів, які на той момент в них залишилися. Такий перебіг подій, він просто з'єднав людей, всіх мешканців нашого маленького Славутича, скажімо, в такий, знаєте, в один такий міцний кулак, коли люди під час відсутності електроенергії в Славутичі виходили на вулицю, готували собі їжу, спілкувалися один з одним і розуміли, що саме така трагедія і така біда може об'єднати Славутич. Всередині березня 2022-го фахівцям вдалося відновити постачання струму. А от поповнювати припаси ставало дедалі складніше. Бойові дії точилися в лічених кілометрах від населеного пункту. Ворог все ближче підступав до міста. На той момент, уже з 25 березня, було попередження офіційне по місту, що пересуватися не можна, машинами їздити не можна, тому що в місті є ворожий снайпер. І було попередження про те, що комендантська година вона буде до 10 ранку. До останнього жителі сподівалися, що від росіян їх вбереже вдале розташування Славутича. Він віддалений від транспортних вузлів, з усіх сторін оточений лісом. Але вранці 26 березня 2022-го ворог таки прорвав блокпост на в'їзді і зайшов у місто. З'явилася вже інформація про те, що деякі мешканці нашого міста помічали вже військову техніку рашистів. І тоді в нас вже просто не було іншого вибору, як вийти на цю зустріч, скажімо так, з окупантами. У полон росіян на околиці Славутича потрапила група людей. Серед них і міський голова Юрій Фомічев. На той момент окупанти ще не знали, що зірвали такий великий куш. Зав'язали руки за спиною, відвели в ліс, забрали мобільний телефон і так нас тримали. Але коли почув про те, що будуть захищати місто від військових, я знав, що їх там немає. І викрив себе, сказав, що я мер, вам пощастило, у вас сьогодні джекпот, ви взяли мера, але давайте вашого командира, бо там немає військових, ви будете зараз захищати мирний мітинг. О 8 ранку у соцмережах з'явився заклик до містян – вийти на центральну площу, щоб висловити свій протест. У цей час на Майдані розгорнули 100-метровий український стяг, а вже за годину площа вщерть була заповнена людьми. І знаєте, це було більш мирне зібрання, не було якогось страху, не було переживань. Люди вийшли з дітками, з маленькими дітками, тому що ми вийшли на мирний мітинг, то вийшло майже все місто. За кілька хвилин натовп рушив до окупантів, які намагалися завести у середмістя свою техніку. Містяни живим щитом пішли на ворога. Ті у відповідь застосували зброю. Домой, давай, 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 шуруй! Нехрен здесь делать!
Містяни вирішили, за будь-яких умов не пускатимуть окупантів далі. Ці кадри облетіли увесь світ. Настоятель місцевого храму з хрестом у руках йде до загарбників на перемовини. Якщо вони люди віруючі, ну тоді так, в емоціях я сказав, тоді познімайте хрести. Тому що віруючі люди, християни, з зброєю не можуть йти на людей мирних, на людей громадянських, де взагалі не можуть ні на кого нападати. Народне волевиявлення дало результат. Обшукавши місто на зброю, ворог відійшов за його межі. А за кілька днів під натиском Збройних сил і зовсім пішов геть з регіону. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.